100 років надії, яка з'явилася у кримсько-татарського народу і яку намагалися вбити більшовики. 18 жовтня 1921 року була заснована Кримська АРСР – автономія, яка за своєю суттю визнавала кримських татар корінним народом півострова і давала їм шанс на національне відродження. Ось тільки проіснувала вона всього чверть століття. Шанс на державність кримські татари отримали у 1917 році, після падіння царської Росії. У грудні 17 кримським татарам вдається провести перший Курултай. За його підсумками проголошено Кримську Народну Республіку. Було сформовано уряд, затверджена конституція, державні символи, створений меджліс. Республіка претендувала на відтворення державності кримсько-татарського народу. Але у 1918 році владу в Криму захопили більшовики. Вони ліквідують республіку, а голову уряду, муфтія мусульман Криму Номана Челебіджіхана, жорстоко убивають. А вже у 20-х роках самі більшовики починають курс на коренізацію, політику залучення корінного населення до управління на місцях і надання офіційного статусу національним мовам. Кримські татарські діячі отримували можливість, не те щоб абсолютно вільно, але все ж таки більш-менш в прийнятних межах розвивати і культуру. Особливо піднялася така дослідницька етнографічна хвиля навколо Бахчисарайського палацу ханів. Там був створений музей, і археологічні етнографічні експедиції майже щорічні зібрали велетенський матеріал про побут кримських татар, про їхню історію. В цей період, 20-ті роки, відбувалися постійні пошуки нової абетки для кримських татар. У Криму це стається після того, як на півострові побував член комісії Народного комісаріату у справах національностей Мірсаїд Султангалієв. У доповіді в центр він повідомляє про катастрофічне становище кримських татар. Национальный вопрос в корне разрешен неправильно. Неправильно разрешен и земельный, а также продовольственные вопросы. Местное население обижено во всех отношениях. Советская власть отняла у них все запасы вина, табаку и фруктов, а взамен ничего не дала. Советская власть и коммунизм являются новой формой европейского империализма, основанной на отрицании права частной собственности, а потому еще более могущественной и грозной, чем раньше. Вот та ядовитая мысль, которая отравляет насквозь сознание умирающих от голода и вымирающих от туберкулеза крымских татар. Більшовики прийшли до висновку, що доцільно зробити в Криму республіку, що входить до складу Української АРСР. Проти були члени партії Мілі Ферка. Вони наполягали на створенні національної республіки з повноваженнями повної автономії. Вона передбачала навіть створення Кримського комісаріату закордонних справ, ведення зовнішньої торгівлі та повернення кримсько-татарських емігрантів. В Москві були проти. В результаті 18 жовтня 1921 року была затвержена Крымская АРСР. Была образована Крымская Советская Социалистическая Республика. Автономия в составе РСФСР. Были созданы аппараты государственной власти, местные советы, Центральный исполнительный комитет и управление, Совет народных комиссаров, которому подчинялись комиссариаты внутренних дел, просвещения, юстиции, здравоохранения, финансов, земледелия, труда, продовольствия. Принята Конституция Республики. Государственными языками стали татар. Головою кримського ЦВК став латиш Юрій Гавен. Головою уряду Криму – казанський татарин Сахіб Гарів Саїд Галієв. За 3 роки на цих посадах їх замінили кримські татари Вілі Ібраїмов і Осман Дерен Гайрле. За певними ознаками можна говорити про те, що врешті-решт Кримська АРСР – це була кримсько-татарська держава. Але все ж таки треба підкреслити, що соціалістичного в ній було більше, ніж кримсько-татарського. Як і в інших автономних республіках, у Криму проголошувалися принципи пріоритетного розвитку національних груп, особливо кримсько-татарської. Але автономія ця мала декларативно-пропагандистський характер. Ми знаємо, що замість
такої цілісності кримської автономії як такої було вирішено на початку 30-х років розбити її на національні райони. Тобто фактично виявлялися кримські татари корінним народом чи народом державницького такого рівня не по всьому Криму, а лише в тих районах, де вони становили більшість. А певні райони були віддані іншим народам. Наприклад, 2 були німецький і 1 український. І зрозуміло, що це вже призводило до певних таких звуження прав і можливостей для розвитку кримських татар. Уже в 1930-х роках стало зрозуміло, сталінський курс дрейфував до відродження великодержавності. З другої половини 20-х йшли постійні репресії під гаслом боротьби з місцевим буржуазним націоналізмом. Після розстрілу у травні 1928 року глави Кримської АРСР Вілії Ібраїмова репресії щодо кримсько-татарських партійних керівників і представників культурної еліти стали нормою. Завершенням цього сталінського курсу стала депортація кримських татар у 1944 році і скасування автономії у 1945-му. Активний процес підготовки до створення національно-територіальної автономії почався після окупації півострова Росією. 5-й президент Петро Порошенко доручив внести зміни до 10-го розділу Конституції і зафіксувати там право кримсько-татарського народу на самовизначення у складі української держави. Саме так, як закликав другий Курултай кримсько-татарського народу у 1991 році. Крым является национальной территорией крымско-татарского народа, на которой только он обладает правом на самоопределение, так, как оно изложено в международных правовых актах, признанных мировым сообществом. Политическое, экономическое, духовное и культурное возрождение крымско-татарского народа возможно только в его суверенном национальном государстве. К этой цели будет стремиться крымско-татарский народ, используя все средства, предусмотренные международным правом. Робоча група Конституційної комісії напрацювала документ про створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Політики запевняли, процес на фінішній прямій. Після програшу на президентських виборах вже нардеп Порошенко пояснив, чому цього не відбулося. Завадили те, що немає 300 голосів. Після обрання президентом Володимира Зеленського та приходу до парламенту монобільшості зі «Слуг народу» новим політикам довелося заново пояснювати, що створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії – це ключ до деокупації півострова. Російська Федерація стабільно і послідовно відмовляє кримським татарам і в визнанні корінним народом, і тим більше в забезпеченні їхніх національних прав на самовизначення. Перетворення Криму хоча б в Україні, хоча б формально, на кримсько-татарську автономію національно дозволить апелювати до права народів на самовизначення, підкреслювати необхідність повернення Криму для того, щоб зберегти права кримських татар. Депутати з монобільшості запевняли, зміни до 10-го розділу Конституції щодо переформатування кримської автономії у процесі, поки збирають голоси. Кажуть, хоч створення кримсько-татарської національно-територіальної автономії назріло, спочатку потрібно ухвалити закон про корінні народи. Закон про корінні народи, закон про нацменшини і тоді внесення змін щодо автономії. Давайте чекаємося за закону, там, мені здається, дуже гарно все прописано. І відповіді на ті питання, які ставлять представники кримсько-татарського народу. Дякую. Закон про корінні народи Верховна Рада ухвалила в липні, але проєкт закону про зміни статусу Криму у парламенті так і не з'явилося. Президент Володимир Зеленський, відповідаючи на питання кримських журналістів на острові Зміїний про своє ставлення до національно-територіальної автономії, заявив, що чекає рекомендацій від експертів Кримської платформи. При цьому головна умова – узгодження з корінним народом Криму. Я знаю, що якісь напрацювання є. Чи вони погоджені з моїм офісом? Ні. Чи вони погоджені з кримсько-татарським суспільством? Я не знаю, наскільки цей законопроект нормальний. Це важливий крок, яким повинна займатися Кримська платформа, вивчити саме це законодавство, ці зміни до законодавства і запропонувати президенту України вже саме той закон, який буде узгоджений, перш за все, узгоджений з корінним населенням Криму.
Голова Меджлісу Рефат Чубаров відреагував на слова президента, нагадавши, що законопроєкт про зміни до Конституції був готовий ще 2018 року за участі Конституційної комісії. Я розумію, що пан президент має на увазі, і він про це, до речі, говорив в цьому своєму інтерв'ю, що має бути узгоджений з його офісом проєкт, і цей проєкт має має бути підготовлений на основі Кримської платформи, узгоджений з представницьким органом корінного народу і представлений йому як президентові. Я думаю, що ми на короткі терміни виконуємо цей заклик президента України, все буде добре. Аби запустити процес зміни статусу Криму, проєкт закону повинен отримати 226 депутатських голосів. Потім свій висновок повинен дати Конституційний суд. Крапку повинні будуть поставити 300 голосів нардепів, тобто конституційна більшість. Але для початку проєкт закону повинен з'явитися у парламенті. Духовний центр для тисяч мусульман. У Запоріжжі відкрили першу у місті соборну мечеть, найбільший мусульманський осередок усього регіону. Раніше на її місці був невеличкий будиночок, де збиралися віряни, але він був замалий, щоб умістити усіх охочих. Лише за офіційними даними у Запоріжжі проживає 5 тисяч мусульман, але насправді вірян значно більше, каже імам Мухаммад Мамутов. Упродовж 3 років спільними зусиллями тут звели нову мечеть, яка стане місцем культурного та релігійного життя мусульман поза їх національністю. Переважна кількість і мусульман Запоріжжя – це є татари Волго-Уральського регіону, це переважно казанські татари, є азербайджанці, і останнім часом сформувалась невелика спільнота студентів-іноземців, що навчаються у Запоріжжі, а залишилися, працюють, живуть у Запоріжжі. Є мусульмани з Середньої Азії, з Північного Кавказу, є українці, що прийняли іслам. Усередині 2 просторі молитовні зали. В одній моляться чоловіки, окремо жінки. На п'ятничну молитву тут можуть зібратися близько 300 людей. На екскурсію новозведеною мечеттю завітали і представники 3 християнських церков Запоріжжя. Діти можуть бути і там, з ким їм. Зазвичай хлопчики залишаються з батьками, а дівчинки вони моляться з мамами, тобто у жіночій частині. Але є такі ще старі мечеті, де немає окремих зал. І тоді у тих старих історичних мечетях, то чоловіки моляться попереду, а жінки моляться позаду, за спинами чоловіків. Нова соборна мечеть – це ще й культурний та освітній осередок. На думку імама Мухаммада Мамутова, робота Ісламського духовного центру сприятиме відродженню та розвитку мусульманської громади регіону, у провадженні традиційних норм ісламу, що базуються на принципах миру, добросусідства та взаємоповаги. Ви вчите арабську? Так, арабська та навчаємо дітей ісламу та культуру. Але якби хотів арабської навчитися, то до вас можна? Можна, звісно. Ona ad verildi. Cuma Camii ya da Rusça aytganda Соборная мечеть. Ми назвали мечеть Джума Джамі – соборна мечеть. Наша мечеть об'єднує усіх мусульман, які тут живуть. Це свята, п'ятничні намази, наприклад, казанські татари, які хочуть провести свої заходи. Наші двері відкриті для них. Брати-азербайджанці можуть провести свої заходи, наприклад, пов'язані як з народженням дитини, нареченням, обрядом шлюбу. Всі приходять сюди, всі беруть активну участь у житті мусульман Запоріжжя. Camimiz her vakit açık. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من Зводили мечеть власними силами з пожертв місцевих мусульман, а також меценатів з-за кордону. Це не лише місце для молитви, але й навчання, свят та дозвілля. Cami o pek mühim yer. Tek ahalar üçün değil, ama kadınlar için. Мечеть дуже важливе місце не лише для чоловіків, а й для жінок. Запоріжжя – велике місто, і мусульмани живуть в різних кінцях міста, на різних берегах Дніпра, а ця мечеть нас об'єднує. Сюди ми приходимо на уроки, приводимо дітей, тому це дуже важливе місце для всіх мусульман. Кримських татар в Запоріжжі небагато. До мечеті приходять мусульмани різних національностей – з Індії, Узбекистану, Таджикистану, Нігерії. Ми знайомимося, дружимо. Mühim ve faydalı yer bütün Müslümanlar için.
Һәм татар бу Запорожьеда чоқ дегил. Бу җамигдә без топлашсамыз, төрле милләтләрдән кызлар келәләр. Үзбекстанлы, таҗиклар, Нигериядан, Һиндистандан төрле милләтләр бар. Onun өчен без бер-беребездән таныш оламыз ве досташамыз. Приєднуйтесь до сім'ї АТР та підпишіться на сайт нашого телеканалу. Для цього наберіть в браузері atr.ua, натисніть на кнопку «Вступити в сім'ю АТР», виберіть суму і натисніть кнопку «Підтримати АТР». Після цього заповніть дані своєї картки та електронної пошти. Оберіть регулярність платежу, погодьтеся з умовами програми та натисніть кнопку «Оплатити». Перший кримсько-татарський телеканал АТР – це максимальна та ексклюзивна інформація про Крим. Це єдиний осередок свободи слова для кримсько-татарського народу. Підписка на наш сайт – це підтримка нашої інформаційної боротьби та ваш внесок у повернення півострову додому, в Україну.